Я поговорю ще трішечки кілька слів про вовчанський і північно-харківський напрямок, тому що за всією очевидністю він буде посилюватися. Чому перший фактор: наші бійці і мені анонсували з району, ну скажімо так, циркуни липці. Ось така по цій осі бійці казали: чекайте скоро хороших новин, не вдаючись у подробиці. Зараз вже більше подробиць з'являється, очевидь, глибокий та лукінці поступово. 92 друга штурмова бригада Хартія розчищає ці населені пункти. Тобто, тут так само висоти. Ці села були катастрофічно неправильно і швидко втрачені в ході російських спроб проли прориву. Зараз наші бійці покращують тут наше тактичне становище. А головне не доводять до того, щоб ці два сектори, один стрілечо-липцівський. І е, Борівський, щоб вони не були поєднані в один наступальний плацдарм для окупантів. Цей принаймні план противника був. Е, ну і зараз він реалізовується. Цей сценарій, щоб він не був доведений до пуття, як мінімум, е, наші бійці не дають цю. Роблять все можливе для того, щоб цього не сталося. Це перше по е, західному району північної Харківщини, по східному району північної Харківщини, місто Вовчанськ, в агрегатному заводі росіяни перебувають далі в оточенні, проте варто розуміти, що це не ж таки не фізичне оточення, це вогневе оточення. Тобто наші кулеметники е, дуже добре січуть всі ті групи, які туди пересуваються, але всяк так намагаються вибиратися і звідти росіяни і по в ряди годи їм це вдається. Тепер що ще ми можемо говорити, якісь. Міни відбулися за останній час. Речник той же ОСУ Хортиця Назар Волошин каже, що Росія планує перекинути із тихоокеанського флоту в район Вовчанська своїх морпіхів з дуже добровідомої відомої ї бригади морської піхоти. Це саме тієї, яка вже двічі поспіль тонула під вугледаром. Очевидь, зараз вони захотіли втонути е, під. Вовчанському, 155-та бригада морпіхів з дальнього, з дальнього сходу росіян може бути сюди перекинута. Є чутки ще також що поруч із нею це буде ще 810-та бригада морської піхоти. Чому знадобилися ці підкріплення? Адже за майже півтора місяці боїв за Вовчанськ, Росіяни втратили близько 4 тисяч своїх солдатів. Чотири тисячі солдатів, тобто це повноцінна велика бригада, була знищена нашими військами на цьому напрямку сил противника. Знову ж таки, чому така велика кількість особового складу? Тому що в них недостатньо техніки. Вони майже не мають цієї техніки, вони штурмують. Виключно особовим складом ну не виключно, так звісно, тут є ураження. Я це показував. БМП тут працюють танки. Працюють, але не в тих кількостях, які це було раніше, або навіть не в тих кількостях, які можуть працювати по сектору Новомихайлівки, умовно кажучи, або на Покровському напрямку. Трішечки раніше, але зараз е, також є чутки про перекидання 22 го полку 72 ї дивізії новоствореної російської яка оснащена трішечки більшим кількості кількістю БМП 2, БМП 3 е, Тобто може тут побільшати зараз бронетехніки на цьому напрямку, але все рівно її не вистачає. Росіяни серйозно готуються, як на мене, до північно-харківського наступу. Я тиждень тому говорив, що є ознаки того, що тут буде. Доволі значний удар, і це виглядає логічно, борова, північ Харківщини, замкнути кільце і таким чином отримати успіх. Е, вони серйозно готуються, продовжуючи е, готувати свої оборонні рубежі. Е, от наші ж війська натомість уражають їхню інженерну техніку. Е, два такі фото, е, ну точніше, чотири фото, чотири. Випадки уражень їхньої інженерної техніки, яка, як ми бачимо, навіть попри знищення, все рівно будує ці траншеї і будує доволі такі, ну. Щодо успішності складно сказати, але будує, будує друзі е, і росіяни серйозно до цього підходять. В моменту і дуже багато дронів використовують як ударних, так і розвідувальних. Е, щогодини по до десятка дронів витає у повітрі. Щогодини запускаються орлани, зали суперками. Про це пишуть наші бійці е, щодо Вовчанська. Отака от, от історія. Але що ще тішить, я на цьому поставлю крапку в сьогоднішньому огляді? Е, так це те, що от вчора я показував, що по Вовчанську по сектору в районі агрегатного заводу прилітали. Якісь бомби дуже схоже мені принаймні хочеться так думати, що це вже випробування. Йдуть наших е, аналогів кабів, Джейдамів чи там ЕСМХамер. Хаммер. пригадуєте, от е, начальник авіації повітряних сил, генерал Голубцов казав, що за кілька тижнів ми вже почнемо тестування, тому що ну суттєво побільшило цих наших ударів. Вчора це було точніше. Вчора я показував про позавчора у Лучанську, А от сьогодні про вчорашні удари показую під Токмаком район Васильівки. Подивіться, як прилітає по ворожій чи то казармі, чи то е, якийсь штаб. От в районі Васильівки саме так прилітають ці бомби. І схоже, що це каміння з неба. Но мені дуже хочеться вірити, що це наше вже українське.